Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про права поліції на дорогах України. А саме, чи має право поліцейський відкривати багажник, капот чи заглядати в салон вашого автомобіля? А почнемо ми взагалі, коли поліцейський може вас зупинити і чи може він це зробити просто так? Відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію, поліцейський може зупинити транспортний засіб. Перше, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Ну, це зрозуміло. Друге, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність авто. Це, до прикладу, коли у вас такі дири в підлозі, що ви можете допомагати собі ногами. Ну, як з мультику «Фред Флінстон». Третє, якщо є інформація, що ваш автомобіль причетний до вчинення ДТП чи іншого правопорушення. Четверте, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. Ну, тут зрозуміло. П'яте, якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Ну, це колись у нас полюбляли пів хати перевозити на криші, ще якимись мотузками це все кріпили. Шосте. Якщо ви самостійно, без відповідних дозволів, встановили в себе поліцейські блималки або змінили сигнал на такий, як карети швидкої допомоги. Вас можуть зупинити, якщо у вас автомобіль на іноземних номерах, ну, щоб перевірити його законність перебування на території України. Пам'ятайте, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави такої зупинки. Тепер, що стосується, власне, огляду. Огляд автомобіля працівниками поліції врегульовано статтею 34 Закону України про національну поліцію, відповідно до якої поліцейські проводять поверхневу перевірку, а це візуальний огляд. Ну, шановні, тільки тримайте свої руки при собі. Моя машина – це моя власність, і її недоторканність мені гарантовано статтею 30 Конституції України. Тобто проникнути всередину самостійно, відкривати капот чи багажник поліцейський може або з вашого дозволу, або маючи відповідну постанову суду. Але не думай, що все так просто. І ти просто можеш собі сказати, йди геть, це моя власність. Оскільки відповідно до тієї ж самої статті, поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника та або двері салону. І про це чітко зазначено в статті. Але лише, щоб подивитись, про це не забуваємо. Тож, якщо вас просять відкрити багажник або двері салону, перше, попросіть поліцейського пред'явити посвідчення і перепишіть з нього дані собі в телефон. Фотографувати посвідчення вам, напевно, не дадуть, а пред'явити зобов'язані, але це інша історія. Працівник поліції має чітко сформулювати вам причину огляду. Вона може бути однією з наступних. В автомобілі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується, а це, ну, до прикладу, зв'язаний боржник в багажнику. Друге, в автомобілі знаходиться річ, обіг якої заборонено або яка становить загрозу життю людини. Автомобіль є знаряддям вчинення правопорушення або знаходиться у тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення. Мені одразу спливають кадри з фільму, як машина стоїть під банком і водій чекає на співучасників, а тут до нього підходить поліцейський та стукає йому в вікно. Пам'ятайте, фіксуйте всю процедуру огляду вашого автомобіля на мобільний телефон, щоб, не дай Боже, нічого вам не підкинули зайвого. Буває й таке. Тож, давайте підсумуємо. Поверхнева перевірка проводиться без рук поліцейського. Він може лише попросити вас відкрити багажник або двері. Проводиться лише за наявності певних підстав та фіксується на камеру поліцейського без складання протоколу. Все решта – це обшук, і це вже зовсім інша історія.
Якщо вас зупинив працівник поліції, не панікуйте та не нервуйтеся. Просто попросіть його пред'явити свої документи та запитайтеся причину зупинки. Думаю, на цьому все і закінчиться. Але пам'ятайте, не порушуйте правил дорожнього руху. Гарного дня!